Учасників АТО запрошують у військові комісаріати на роботу. Наразі є близько 90 вакантних посад, з них 25 у Тернополі. Військовослужбовці сподіваються, що люди, які про війну знають не з теорії, зможуть добре освоїти нову професію. Останніми подіями в зв'язку з війною склалося так, що є біля 90 вакантних посад. Хотіли би їх укомплектувати ми саме колишніми військовими, які приймали участь в антитерористичній операції, які мають бойовий досвід, які можуть чогось навчити молоде поповнення, які, в принципі, могли б зробити хорошу рекламу служби у Збройних силах України. Працівників для військових комісаріатів не готує жоден військовий виш України. Тож фахівців готові навчати вже під час роботи. У Тернопільському обласному військовому комісаріаті вже працевлаштовані троє учасників АТО. Область наша не є багата. Грошове забезпечення, якщо взяти від рядового до офіцера, це так взяти, в принципі, від 3 тисяч приблизно до 6,5 тисяч гривень на місяць. Плюс пакет соціальних гарантій кожного звичайного військовослужбовця. Тобто відпустка, преміальні, потім гроші на оздоровлення, забезпечення, ну, то вже після певного періоду служби забезпечення житлом і таке інше. Звертатися охочих освоїти нову роботу учасників АТО запрошують за місцем перебування на військовому обліку.